Вітаю, дорогі українці! Доки наші захисники виборюють головну перемогу для країни, українські спортсмени дарують нам перемоги спортивні. Вже завтра у Бірмінгемі, Сполучених Штатах Америки, стартують всесвітні ігри з Олімпійських видів спорту, що проводяться один раз на чотири роки. Всім серцем боліваємо за наших. Щоб підтримати на іграх і відзначити найдостойніших, президент Володимир Зеленський підписав указ про призначення стипендій президента України 26 українським спортсменам з неолімпійських видів спорту та 25 тренерам, а також для 10 видатних спортсменів з олімпійських видів спорту та 11 тренерів. Державні стипендії отримують 14 чемпіонів і призерів олімпійських, паралімпійських та Дефлімпійських ігор. Дуже важливою була зустріч Володимира Зеленського з президентом Міжнародного олімпійського комітету Томасом Бахом. Важливий меседж зустрічі МОК і надалі продовжуватиме рекомендувати міжнародним федераціям не запрошувати російських і білоруських спортсменів до участі в міжнародних спортивних змаганнях. Під егідою МОК буде організовано спеціальну донорську конференцію з відновлення спортивної інфраструктури в нашій країні. Томас Бах висловив солідарність з українським народом, а також поінформував главу держави про рішення МОК, яким потроєно Фонд Солідарності для підтримки під час війни українського олімпійського руху та сприяння у наданні допомоги Україні, створений з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Опора українського громадянського суспільства волонтери. У Львові пройшов саміт волонтерських і гуманітарних ініціатив, який об'єднав понад 200 представників громадських та донорських організацій, волонтерських і гуманітарних ініціатив, проєктів міжнародної технічної допомоги та органів влади. Президент України привітав учасників та організаторів саміту. Українці довели, що завдяки своїй незламності, єдності та міжнародній підтримці здатні не тільки відбивати ворожі атаки, а й завдавати ударів у відповідь ворогу, звільняючи українські міста та села від московської окупації. Ваша допомога українським воїнам, жінкам та дітям, людям похилого віку, особам з особливими потребами неоціненна. Ми, як держава, яка перебуває в стані війни, маємо ще більше уваги приділяти нагальним питанням логістики, надходження і розподілу гуманітарної допомоги, запровадження необхідних електронних сервісів та підтримувати ініціативи громадянського суспільства. На саміті обговорили зокрема взаємодію волонтерських та гуманітарних ініціатив з органами влади, впевнений, що спільні напрацювання саміту істотно посилять наших волонтерів. Продовжує роботу Рада з молодіжних питань при Президентові України. Під час чергового засідання обговорили реалізацію молодіжної політики, зокрема участь молодих людей у протидії російській агресії, волонтерський та креативний потенціал української молоді. Війна, яку розв'язала Росія в Україні, змушує підняти питання актуалізації національної молодіжної стратегії. Робота вже розпочалася. Молодим людям є що запропонувати для відбудови та розвитку держави. Окрему увагу зосередили на першочергових заходах, які сприятимуть самореалізації молоді в Україні та поверненні молодих людей за кордону. Рада також працює над змістовним наповненням Дня молоді, який історичним указом президента Україна відзначатиме разом з усім цивілізованим світом 12 серпня у Міжнародний день молоді. Неймовірний потенціал української молоді довела всьому світові нова зірка світової науки Марина В'язовська. Вона стала другою жінкою в історії, яка отримала найпрестижнішу математичну нагороду у світі медаль Філдса, що була заснована міжнародним математичним союзом у 1936 році і присуджується один раз на чотири роки. Українка отримала нагороду за розв'язання задачі спакування куль у восьмовимірному вимірному просторі. Неформально цю нагороду називають Нобелівською премією для математиків. Марина випускниця Київського породничого наукового ліцею No145 і Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Учасник і призер учнівських і студентських математичних олімпіад. Нині вона працює в Федеральній політехнічній школі Лозани. Для Марини це вже дев'ята міжнародна нагорода за її роботу. Нагадаю, що починаючи з 2021 року рішенням президента України Володимира Зеленського започаткована нова система відзначення досягнень переможців міжнародних учнівських олімпіад. Це 40 премій президента України переможцям міжнародних учнівських олімпіад у розмірі 100 тисяч гривень та 85 премій президента України для переможців всеукраїнських учнівських олімпіад у розмірі 20 тисяч гривень. Пишаємося нашими талановитими українцями та щодня наближаємо перемогу. Слава Україні.